Благодійні внески набули дещо іншого значення. Таку думку озвучили на прес-конференції активістки громадської організації «Мами Прикарпаття». Жінки зазначають, батьки не знають, чи виділяються з бюджету кошти на миючі та дезінфікуючі засоби для дошкільних навчальних закладів і в якій кількості. А також, чи було виділено додатково із місцевого бюджету 2 мільйона гривень на миючі засоби і засоби гігієни у 2017 році. За дорученням мера міста – ба більше, чи спрямовуються щомісячні добровільні внески на потреби закладу, теж не можуть сказати, бо звітування про витрати, за словами активісток, як такого не існує. Відповідно до законодавства, будь-який обіг готівки в школі чи садочку є незаконним. Якщо батьки все ж таки хочуть надати цю допомогу благодійну, вона повинна бути добровільною, не може бути фіксованої суми, чи це буде 10 гривень, чи це буде 100, чи це 1000 гривень. Він залежить від можливостей і бажання кожної окремої сім'ї. І також, звичайно, це все повинно відбуватися на офіційний рахунок садочка, школи чи, можливо, благодійного фонду офіційного, якщо такий діє, при навчальному закладі. Крім цього, активісти звернули увагу на неякісне харчування, постачання продуктів у дитсадочки і школи, а також їх якість. Зоряна Малярчук розповіла, що нещодавно разом з іншими батьками провели перевірку однієї з шкіл-садочків міста, де знайшли дуже багато порушень. Там була проведена перевірка не тільки батьками, а і відділом освіти. І було знайдено дуже багато порушень. Перш за все, хочу сказати, що є невідповідність у рецептурі. Тобто пише у меню підлива з курячим м'ясом, відповідно, там є тільки хрящі, які особисто я сама знайшла, шкіра, фактично не м'ясо, а волокна м'яса. Також мова йшла і про витрати в дошкільних навчальних закладах, до яких теж є чимало запитань. Ольга Грицьев, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.